У Шацькій громаді збирають домашній храм. Зокрема, жителі села Положеве, настоятель місцевого Свято-Дмитрівського храму ПЦУ Олександр Вихор і парафіяни зібрали та передали до Шацька картоплю, моркву, буряки та консервацію. Також закупили зимові шкарпетки, щоб наші захисники не мерзли у холодну пору року. Невдовзі гуманітарна допомога поїде до бійців на передову, бо ж разом, певнять волиняни, тільки до перемоги.